Оператор цифрового друку Андрій Аксюзов розповів, готує біле полотно для нанесення зображення, розгладжує нерівності і обирає малюнок. За кілька хвилин на футболці з'являється марка з російським воєнним кораблем. Процес називається ДТГ або прямий цифровий друк. Його суть у тому, що принтер друкує на футболку приблизно так, як на звичайний папір. Тобто береться футболка, викладається на стіл, який заряджає принтер, і принтер друкує саме на футболку. Після нанесення зображення, розповів Андрій Аксюзов, висушує фарбу під термопресом і дає остигнути. За словами оператора цифрового друку, за день він може зробити близько сотні таких футболок. Говорить, які малюнки мають найбільший попит. Від початку повномасштабного, звичайно, лідируючі позиції займає саме патріотичні принти. От зараз, може, трошечки згасає, але загалом достатньо великі об'єми саме патріотичних принтів. Пес Патрон, ну, напевно, для діточок на початку дуже багато було. Ну і зараз іде. Разом із патріотичними зображеннями, каже Андрій Аксюзов, популярними є і написи. Крилата фраза «Доброго вечора, ми з України», яка дуже розійшлася так само багато у різних інтерпретаціях, або просто текст, або текст з малюнком. Зображення і написи, за словами Андрія Аксюзова, наносять не лише на одяг, а також на головні убори, сумки та чашки. Директор підприємства з пошиття та друку на текстилі і кераміці Станіслав Кривулянський розповідає, як розпочинав прикрашати одяг друкованими зображеннями. Ми привезли з Європи перший в Україну великий принтер, котрий друкує на футболках. Ми майже перші, хто почав цю технологію в Україні. А далі воно все розвивалося, і потім патріотизм дуже збільшився, і принти самі собі створилися. За словами Станіслава Кривулянського, підприємство, яке нині працює в обласному центрі, переїхало сюди зі столиці рік тому. Це підприємство було створено ще в далекому 2011 році в маленькому містечку Донецької області. В 2014 році ми приїхали до Києва, ми дважди переселенці, дважди вивозили підприємство під час воєнних дій. За словами виконувачки обов'язків начальника управління економіки Хмельницької міської ради Наталії Сахарової, деякі підприємства, які переїхали до Хмельницької тергромади через повномасштабне російське вторгнення, повернулися на деокуповані території України. Інші залишаються тут. Зараз ми маємо дуже багато підприємств з Маріуполя. Лишились підприємства з Харкова, лишився завод з Донецької області. Переважно це підприємства, якщо зі Сходу, то це важка промисловість. І легковики в нас є також. За словами Станіслава Кривулянського, працювати в Хмельницькому він із командою планує і надалі. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.